13 томов экспертных заключений принесли сегодня в НАБУ экс-депутат Николай Мартыненко и его адвокат. Это 3000 страниц. Все документы просят приобщить к уголовному делу о контрактах «Энергоатома» с чешской «Шкодой» на поставку деталей для Хмельницкой АЭС. НАБУ начало расследование этого дела 2 года назад, якобы из-за нанесенного ущерба государству. В материалах экспертизы, которую заказал Мартыненко, убытков никаких нет. Наоборот, контракт со «Шкодой» принес «Энергоатому» прибыль в 21 миллион гривен. Це був позитивний, необхідний для цього підприємства контракт. Якщо нам НАБУ не вірить, хай вони перерахують, хай вони встановлюють, чи відповідає ця цифра, чи не відповідають. Але ми вважаємо, що на сьогодні є всі підстави для закриття цієї справи. Контракти укладалися без нас, але ми були змушені війти в цей процес для того, щоб зробити роботу за НАБУ. Тому що сама справа виникла як політична, ще в 2015 році, коли я був народним депутатом. Коли вона виникла, я склав депутатський мандат і сказав, досліджуйте. Свою честь я буду захищати як в українських судах, так і обов'язково буду подавати в Європейський суд справ людини.